Усім привіт! Ви дивитесь розпакування комп'ютерної мишки ROCAT ConoPure SN, яка була придбана в інтернет-магазині Розетку.ua. Мишка є середніх розмірів з вагою 88 грам. Поверхня мишки Dual Grip, має 7 кнопок та титанове колесо підручування, ADB-підсвітка. Перемикачі Omron з життєвим циклом 50 мільйонів натисканих, сенсор ProOptic A7 на 500 dpi. Процесор Cortex 0,50 МГц. Частота опитування цієї мишки 1000 МГц і час відклику 1 мілісекунда.